бойова техніка та озброєні до зубів зелені чоловічки. Машини, быстро с машин! Резкие движения. Руки на вагон! Руки на крышу! Голову мне! Автоматні черги на противагу українському гімну. Чином, братям, українці, усміхнеться! Захоплення адмінбудівель і військових баз. Під ранок невідомі в уніформі без опізнавальних знаків увірвалися до Верховної Ради та Ради міністрів Криму. А хто це люди? Що це люди? Воєнні люди, нормально все. Києву сьогодні в Автономній Республіці не підчиняється ніхто. Триколори і проросійські мітинги. Росія! Росія! Кремль ганебно анексував український півострів. Дати согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины. Таке величезне бажання приєднатися до РФ під час скандального референдуму нібито висловили близько 97% виборців. Моя сестра, мені 75 років, вона родилась в Совєтському Союзі. Ви представляєте, все це время мечтала умирати в Росії. І тепер хоч моя мечта збилась. Спасибо Росії. Путіну, Путін – це наш Бог. От зараз їду на кладбище, беру букет і буду з ним говорити: «Саша, ми дожили до цього щастя». Цілих два роки усі цивілізовані країни світу засуджують анексію півострова. Крим – невід'ємна частина української території. Його окупація – це порушення норм міжнародного права. Крим – частина України сьогодні, буде частиною країни завтра і наступного тижня також. І так довго, доки його статус не буде змінено, але тільки в суворій відповідності до українського та міжнародного законодавства. І цілих два роки українська влада запевняє: Крим був, є і буде у складі України. Український народ ніколи і за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму, якою б важкою і тривалою вона не була. Крим повернеться до нас, і відбудеться це не обов'язково військовим шляхом. Тим часом хтось чи то спеціально, чи випадково продовжує ділити Україну на з Кримом і без. В інтернет-мережі раз по раз розгораються гучні скандали через позиціонування півострова на мапі. Чому так виходить? А може, комусь це вигідно? Прямо зараз. Видавництво Оксфордського університету назвало Крим частиною Росії. На початку жовтня 2015-го «Поважний виш» надрукував підручник з географії, в якому Крим не є територією України. Після численних звернень і критики з боку громадськості і дипломатів книжку перевидали. Популярний італійський журнал «Лімес» на своїх сторінках називає Крим Російською Федерацією. Так само вчинили і французи у соціально-економічному атласі на 2016-й. Напередодні Нового року компанії Coca-Cola та Pepsi також відзначилися, опублікувавши аналогічну карту. Такі художества отримали навіть кримінальне продовження. На даній стадії розпочато і проводиться досудове розслідування слідчим відділом Національної поліції в Криму. Ми розуміємо, хто заказчик цих провокацій. Если мы анализируем ситуацию, которая происходила в Азербайджане, Молдове, в Грузии, то Россия шла таким же путем. Аннексия, захват территории, а потом путем легитимизации всеми возможными и невозможными методами. Якщо ще можна припустити, що інші держави та іноземні компанії не надто розбираються в українській геополітиці, то що вже говорити, коли подібне відбувається всередині країни? Подобна схема дуже нагадує ту, яку до недавнього часу приміняла Росія к Україні в питанні поставок газу. Ось такий крамольний сюрприз своїм глядачам підніс Мелітопольський телеканал. І поки компетентні органи почали з'ясовувати, що й до чого, наступний скандал сягнув центру країни. А вже в той же день, похоже, хтось в кімнаті розглядав, ви і помітили. А що сталося? Це ти подивися уважно. Я подивився, ну так. Ви тільки подивіться, тут взагалі Криму немає. Такі перепустки керівництво Національного медичного університету імені Олександра Богомольця видало своїм студентам. Хто причетний до такої ганьби і що стало причиною? Вже за мить. Люстратор в університеті Богомольця. Шукаю відповідальних за антиукраїнські перепустки. Реалізація цього питання була покладена на мене, на коменданта і на директора студмістечка. Знайомтеся, Володимир Фролов. Саме цей чоловік замовив картки.
однак пояснює, це не його ініціатива. Та на раді проректор Нікітюком Олександром Андрійовичем, згідно протоколу, йому реалізація це питання, я так думаю, була доручена ректором університету. А ось, власне, і сам документ, підписаний проректором Никитюком. Я дав протокольне доручення розібратися. Будь ласка, почитайте ще. Там все виписано, і я стверджую виключно те, що виписано в довідці. Більше нічого я додати вам не можу. Своєї провини Никитюк не бачить. Усіх собак вішає на будь-кого, тільки не на себе. І все б нічого, якби не його сумнівна персона, яка, до речі, давно під прицілом люстратора. Пан Другець! Пан Другець! Пан Другець! Бачите, екстремісти ззаді підійшли і бояться нас. Тільки ззаді хтось там самі собі намовили ззаду. Саме цей колишній регіонал і заступник губернатора Житомирщини, за словами очевидців, організовував масові антимайданівські мітинги. Ми будемо захищати свою владу до кінця. Люди прийшли захистити самі себе від екстремізму. Нині вправний екс-політик непогано прижився в медуніверситеті. Я шукала людину, яка має достатню кваліфікацію, достатній досвід роботи за цією спеціальністю. Пан Никитюк був партії регіонів, і вчена рада Національного медуніверситету шляхом таємного голосування його обрала. Ви ж розумієте, це просто. Тут половина із членів ректорату були членами партії. Про фінансові схеми відданого соратника сім'ї люстратор уже вам розповідав. Славився вже на своїй малій батьківщині, славився тим, що він займався цим відмиванням коштів, чим він зараз займається в нашому університеті. Він вирішує абсолютно всі фінансові питання, всі гроші, куди, де йдуть і тому подібне. Та мова не про це. Крим – це Україна? Крим – це Україна була і є. Я посмотрел, ну да. Керівництво університету виправдовується і показує лист від фірми-виробника. Мовляв, той узяв усю провину на себе. Під час верстки макета стався технічний брак. Технічний брак? А вже ж фарби не вистачило. І саме на півострів. Або ж техніка відмовилася друкувати Крим. В чому саме полягає технічна помилка, я вирішив запитати безпосередньо у виробника. Ви б не поглянули, яку карту ви поставили, чи це брак фарби? Я вважаю, що це об'яснення вполне достатньо. Технічні проблеми бувають різні. Перепустки без Криму. Партія регіонів. Тут половина із членів ректорату були членами партії. І одіозний проректор Никитюк. Звичайний збіг обставин. Ми будемо захищати свою владу до кінця. Наразі керівництво вишу навіть показово провело службове розслідування. Так, я відповідальна, що сталося службова недбалість. Однак покарали, як ви гадаєте, кого? А саме, начальника служби цивільного захисту Фролова, директора студентського містечка Августиновича та завідувача гуртожитку номер 3 Варенника. Ми не можемо стверджувати про зв'язок Никитюка з фірмою, яка друкувала перепустки. Але щось підказує, що компетентним органам варто провести своє розслідування саме в цьому напрямку. Адже до цього вишу, дуже багато запитань. І до пані ректорки Амосової, зокрема.